Співробітники батальйону поліції особливого призначення затримали громадянина однієї з країн Середньої Азії. Він на залюдненому пляжі влаштував стрілянину по банках. Відпочивальники, яких стрілець наражав на небезпеку, викликали правоохоронців. По прибутті поліція вилучила в хулігана пневматичний пістолет та набої, доставила правопорушника до районного відділу. Хулігану загрожує до 7 років позбавлення волі. Його було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, повідомлено про підозру. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу.